Сьогодні екватор нашого нашої турецької місії, і ми виступаємо в українському посольстві на даху з цим неймовірним краєвидом, який вже робить частину роботи з нас. Сьогодні зібралася дуже різна публіка, дуже різна зовнішня, але всередині всіх об'єднує любов до України. І я впевнений, що цей вечір запам'ятається всім нам і буде дуже важливим спогадом для всіх нас. Я сподіваюся, таким моментом, який підсилює, підштовхує і десь навіть змінює вектор подальшого руху. Далі наступне місто, куди ми їдемо, це буде Ескішехір, і там у нас також буде концерт. Слідкуйте за передбаченнями в гороскопах. Вас обов'язково має туди всесвіт провести. Дякую. Я хотів би сказати, що сьогодні у нас дійсно унікальна подія. До нас з України, з фронту, приїхав культурний десант. Дуже сильний колектив, дуже сильний лідер і дуже сильні твори, які передають енергію воюючої України. Наша творчість не тільки про війну, а про життя і про майбутнє. Про те, що ми хочемо будувати більше мостів до Туреччини, про те, що ми хочемо більше знаходити спільного в нашій історії, в нашій культурі і формувати дружбу на основі спільних цінностей і інтересів. Нас важливо, щоб цей культурний десант, який висадився сьогодні в Анкарі, він висаджувався в кожному місті Туреччини, і кожен з турецьких друзів розумів і відчував нас так, як ми відчуваємо сьогодні в Анкарі. Особливу додану вартість складає також, що кримсько-татарські співаки, представники кримсько-татарського народу сьогодні будуть виконувати кримсько-татарські і турецькі твори, які ви, мабуть, добре знаєте, або які ви тільки пізнаєте, але відчуєте їх енергію і глибину. Культурний десант – це військово-громадська організація, яка в першу чергу займається і підтримкою морально-психологічного стану українських військових безпосередньо на лінії зіткнення. Наша задача – використовувати свій талант, свою майстерність як інструмент наближення нашої перемоги. Зараз, особливо зараз, наша перемога, існування нашої країни дуже багато в чому залежить від нашої геополітичної ролі. І в першу чергу від відносин з нашими сусідами, з країнами, які близькі до нас географічно, які близькі до нас культурно, які близькі до нас ментально. Саме тому Туреччина є одним із основних наших партнерів, з якою важно пізнавати один одного глибше, і культура як інструмент допомагає це зробити дуже ефективно, тому що культура допомагає передати цінності, переконання, вірування, емоцію від серця до серця. І є ще один нюанс, який об'єднує українську і турецьку культуру. Це дружність до інших культур. І українська культура складається з багатьох різних мультикультурних узорів. І турецька культура так само. І я впевнений, що коли ці два узори стануть один біля одного, буде здаватися, наче це одна велика картина. Тарас, дим над серцем розвіється кожним. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо. І знов від пострілів не чудно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому. Воїнів з честю зустрінемо, рани їхні сльозами умиємо, броню скинемо, зброю положимо, як тільки ми переможемо. Дякую.
зателефонували військові, кримські татари з фронту, і попросили мене зробити для них бойовий кримсько-татарський марш. Бо всі ті марші, які в нас були, вони були втрачені. Я дуже довго це робив, це велика відповідальність була для мене. І врешті-решт він вийшов, і зараз ви його почуєте. Ватанам тура яка, а ти каце знах юрек яка. Уян халкам ачко зуне, сербес толсун кыры ватанам. Эй ватанам, сенсен дурурам, сана асрет кальбым юрегам. Чолыр дахлар, кара денызым, азат олур бізім кырмым. Эй ватанам, сенсен дурурам, сана асрет кальбым юрегам. Чолыр дахлар, кара денызым, азат олур бізім кырмым. Яка місячна зоря неясна, видно, хоч голки збирай. Віди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку вдай. Віди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку вгай. Софія Лентер-Кизи, кримська татарка, волонтерка, громадський діяч, неймовірна музикантка, яка багато працювала з культурним десантом, безпосередньо на лінії зіткнення і під обстрілами, і не лякалася, рвалася, гралася в бій. Елюза Тмелі, жаным курбан ойлы сені татлы тіліне, аман, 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 аман. Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Сергій Іванчук до початку повномасштабної війни був дуже успішним оперним співаком, який навчався в Італії, який гастролював по всьому світу. Йому пропонували контракти найвідоміші оперні майданчики в світі. Коли почалася повномасштабна війна, він сам родом з Полтави, він зрозумів, що в нього є зараз один шлях, і він має працювати на перемогу України. І він став волонтером і поїхав евакуювати цивільне населення з тих регіонів Харківщини, куди наступала Росія. Під час однієї з евакуацій, коли він вже віз евакуйовану родину з Харківщини в безпечне місце, російські солдати розстріляли автомобіль. В нього увійшло 5 куль. Одна з куль пробила легені. Він був в критичному стані, але лікарі, спочатку українські лікарі, врятували його життя і стабілізували стан. Потім його терміново евакували в Німеччину, де півтора роки за його життя боролися німецькі лікарі і врятували його. Спочатку йому говорили, що він не виживе, потім йому говорили, що він не буде ходити. Потім йому сказали, що він ніколи не буде співати. А зараз він має можливість співати про все це. Ave Maria.
Знаєте, в цій війні, і щоб нам не здавалося, але дива трапляються. Я цьому свідок, я сам став частиною цього дива, тому нам нічого не залишається, як діяти і вірити в диво. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, рушник вишиваний на щастя на долю дала. Так, приємна аудиторія, і взагалі я не перестаю дякувати Туреччині, українському народу і місцевим людям за підтримку, за... Ну, ми, в принципі, приїхали подякувати, і наша подяка – це наша творчість. От, і тому... Тому враження неймовірні, як і після кожного концерту. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Це дуже гарно. Передусім, це чарівне місце, тераса на даху українського посольства і чудова підбірка коктейль музичних творів, і традиційна українська, і кримсько-татарська музика, презентована представниками цього народу. Я відчуваю тепло в моєму серці. Щодо історії самих виконавців, вони крають серце. Будучи поціленими зі зброї 5 разів, при евакуації звичайних людей з Харкова, відновитися після цього та допомагати поширенню української культури та її цінності – це надзвичайно вагомо. Моя робота пов'язана з публічною дипломатією, і я добре розумію, наскільки такі заходи корисні, допомагають людям пізнавати вашу культуру. Спочатку, коли я сіла і чекала їх, я була дуже збентежена, таке, знаєте, відчуття, що щось буде, якісь такі емоції через край. Коли вийшли, коли почали співати, коли почали розказувати ці історії, неймовірні історії, як вижили поранені і так далі, то, звісно, це мене дуже затронуло серце, і я почала вже плакати. Я ще не бачила нічого, але вже почала плакати. Тому мені дуже сподобалось, я була в захваті взагалі, що таке відбувається в Анкарі. Я дуже дякую нашому посольству, що це настільки талановиті, що це просто зірочки, наші зірочки. І якщо ми будемо мріяти і вірити в перемогу, то вона точно буде. З такими людьми, з такою нацією неймовірною, з такими талановитими людьми, ну, не може бути по-іншому. Так що перемога за нами, і мені все сподобалося, я хочу ще.